І так само на Львівщині прихильницю «Руського міра» наздогнала кара. Днями у мережі з'явилося відео, на якому 58-річна пенсіонерка Соколя кричала у маршрутці, що підтримує РФ та її агресію проти України. Після цього її виштовхали теж на вулицю, проте вона продовжувала відсварюватись. Тепер буде кликати Путіна з в'язниці, де може провести наступні 5 років згідно українського законодавства. Не буде вам України! До ваша Україна! Москва гола, є, буде... А чого ти тут? А чого ти тут? Лізь свою Москву! А ви, будете самі в ноги! Щось не повесило.